Днями свій 55-річний ювілей відзначив заступник голови обласного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль», батько сімох дітей Федір Володимирович Рузак. Громадський активіст, помічник Волинського відділення дитячого фонду «Патріот Волині». Таким його знають земляки. Звідусіль знатному ювілярові линуть щирі вітання, до яких долучилися і наші кореспонденти. Заступнику голови обласного добровільного товариства «Спілка Чорнобиль» Федору Рузаку зозуля накувала 55. Роки не позбавили його бадьорості, духу і працелюбності. Труднощі й випробування не ослабили віру у добру долю рідної держави. На святі в іменинника у Волинському краєзнавчому музеї зустрілися друзі, колеги і соратники. Відповідальний, знаючий і завжди доброзичливий. Так вони відгукуються про Федора Володимировича. Він у нас оптиміст по житті, і хай він завжди буде такий і лишається. Він з кожної ситуації знаходить прекрасний вихід, посмішка в нього не сходить з обличчя. Так що хочеться побажати йому всього самого хорошого в цей прекрасний день. Знаю його як людину дуже таку щиру, доброзичливу, дружню. Він багато має друзів, завжди приводить до нас своїх друзів, читає в бібліотеці, в нас відвідує. Цікава досить людина. Він дійсно віддає частину свого життя тим людям, які пройшли оце пекло 86-93 рік. Федір Рузак – вірний друг, на якого завжди можна покластися. Кажуть ті, хто з ним з'їв не один пуд солі. Ми беремо участь в акціях біля Верховної Ради за повернення чорнобильських пільг, так як він ліквідатор, а я потерпілий від аварії на ЧАЕС. Він старший за мене 10 років, він, як би сказати, нянчив мене того маленького. Я завжди хотів похожий на нього бути, він мене як-то наставляв на путь. З дитячого садка ми разом з ним, разом в одному класі вчилися, разом вчилися ПТО номер 6 в Луцькому. І разом робили на заводі. А ще ювіляр – хороший сім'янин, батько сімох дітей, яких є гідним прикладом. Наш тато, він є дуже хорошою людиною, він є дуже добрий. І все життя, скільки мені вже 27 років, тато завжди навчає нас любити людей, бути добрими, бути чесними, бути справедливими. І на сім'ї семеро він старається всіх згуртовувати завжди. У буденних клопотах роки злетіли як мить, каже іменинник. Переступаючи знаковий життєвий поріг, мимоволі згадує пройдений шлях. Тішиться не тільки дітьми, а й тим, що, як кажуть, збудував дім і посадив дерево. Пишаюся своєю сім'єю. Сім'я в мене велика, семеро дітей, як я вже всі знають. Це, певне, одне з перших, які я цим пишаюся. Ну і, звісно, життям, яке подарила мені мама, тато, вивели мене в люди, і я продовжую і буду продовжувати ще оставшися, скільки там Бог дасть жити красиво і показувати своїм життям, всім людям цю красоту, любов до світу. За сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток організації «Спілка Чорнобиль» із нагоди 55-ліття Федір Рузак отримав відзнаки.